На жаль, не один 200-й в моїй службі був супроводжений до Господа. І я попросив слова вашого пастиря, і хочу підтримати ту проповідь одним віршом, з якого почну. Це друге послання святого апостола Павла до коринтян. Ми ж відкритим обличчям, як у дзеркало, дивимося всі на славу Господню і змінюємося в той же образ від слави на славу, як і від Духа Господнього. І я дякую, що я бачу цю славу, тому що, напевно, ви вдома часто дивитесь в дзеркало. Да чи ні? А ну покажіть свої посмішки, що ви дивитеся в дзеркало. Слава Богу. Значить, Дух Святий у ваших оселях, у ваших родинах присутній. Амінь. І я дуже дякую вам за те, що той Дух Святий, про який тут проповідується, через ваші молитви долинає туди на передову. І він сприяє нам, капеланам, служити там. Служити для того, щоб та кількість 200-х стала значно меншою. І ви знаєте, та війна, яка точиться там, фізична війна, вона, на жаль, прибула й сюди, в Трускавець, тільки вже в духовному плані. Той посттравматичний стресовий розладок, яким є наслідком цієї війни, він зараз травмує і проводить до суїцида багато наших хлопців. Та статистика, яка, на жаль, існує, в'єтнамська, афганська статистика, можливо, ви чули про ці синдроми, як їх називають, вона може забрати з життя за 10 років після АТО близько 100 тисяч наших побратимів. І зараз ці побратими приїжджають сюди для того, щоб того Духа Святого тут трошки відчути і наповнитися ним. Тому що я вірю, що ваші молитви линуть і на передову, і сюди, в санаторії, де 60 бійців щомісяця проходять медичну реабілітацію. Медичну і, скажу, духовну реабілітацію. Тому що всі ті творіння, які Бог сотворив, які ми тут споглядаємо, вони нас духовно реабілітують, вони зцілюють нас. Слава йому за це. Але я просив би вас, щоб ви допомогли нашим побратимам і щоб вони в дзеркалах своїх побачили того Духа Святого, який на сьогоднішній день, на жаль, не в тій мірі, який хотілося б, проявляється. На жаль, наші побратими, які приїжджають сюди на лікування, вони більш набундючені, є таке українське слово. І це... Ця набундюченість потім в сповіді проявляється в обідах, в страхах, в недовірі, в злорідстві, які капелани допомагають їм подолати. Вони приходять через спокуси і провокації лукавого, які, на жаль, існують через того одноглазого бандита, який весь час нам проповідує про всякі негаразди в нашій Україні. І підхоплюючи оті всі новини, наші хлопці просто впадають в всякі пересуди і травмують себе ще й таким чином. І їм дуже потрібна на сьогоднішній день не тільки молитва, а й ваша участь. В чому, запитаєте ви? Так от випало, що Бог поклав мені на серце, і та концепція, яка народилася в служінні моєму, вона просяглася від передової і до Трускавця. Так вийшло, що ми з Божої волі створили на передовій два пункти психологічної і духовної реабілітації. Там служать як психологи, так і капелани. Так склалося, що Бог дав бачення, і зараз в Маріуполі створено такий центр
де знову таки спільно трудяться і психологи, і капелани. І так Бог поклав на серце, що на сьогоднішній день керівництво санаторію, волонтери, капелани, які зі мною співпрацюють, знайшли порозуміння в санаторії знову таки про створення такого центру психологічної духовної допомоги. І ми плануємо 10-го провести такий круглий стіл, на якому буде і ваш пастор, і вам потім засвідчить ту Божу благодать, яка там, я вірю, вона зійде. Тому що у мене сьогодні вранці було служіння, і ця благодать просто наповняє санаторій. Тому що я там співаю, хотів і тут заспівати, правда. Я там заспівав, можливо, вперше, а можливо, ні, це ви мене виправите. Я там співаю ту пісню, яку ви дуже любите. Ця земля так довго на цей день чекала. Ну, правда, я кажу, цей санаторій так довго чекав. Коли злине з неба світлий теплий дощ, коли сонце правди порозгонить хмари, коли пісню щастя заспіває хтось. І я вдячний, що ви цю пісню співаєте. І хочу сказати, що те порозуміння, яке відбулося зараз, також відобразилося в плодах і в Запоріжжі, і депутат Верховної Ради після моєї зустрічі з ним засвідчив Божу славу тим, що сказав, я виділяю 200 квадратів приміщення, даю адміністратора, даю технічних працівників для того, щоб тут хлопців лікували, як психологи, так і капелани. Те саме сказав керівник госпіталю, полковник в місті Дніпропетровське. Він сказав, я також хочу. І ми провели там круглий стіл, і там також звучала пісня. Ця земля так довго на цей день чекала. І оцей дух, оцей потенціал, він потребує вашої підтримки. Він потребує того, щоб в дзеркалі відобразилися ваші посмішки. За цією трибуною, щоб прозвучали ваші свідчення про те, що ми з вами взяли відповідальність за тих хлопців, які заклані на смерть. А нам Бог сказав, що? Щоб ми спасали цих закланих на смерть. І єдиний засіб спасіння, яким 100% можна спасти, це те Слово Боже, яке знаєте ви. Це те Слово, яке у вас проросло. Це те Слово, яке породило у вас віру, надію і любов. Це те Слово, яке має плоди, яких, на жаль, поки що не всі чули. Тому будьте благословені, засвідчите Господу плоди в тому санаторії. І хай ти кожен місяць 60 чоловік чують ваші пісні, ваші вірші, ваші благословіння. Та буде так. Амінь. І я помолюся з вашого. Господи, татусю любе, я щиро тобі дякую за цю честь стояти перед тобою і перед твоїми обранцями, яких ти тут зібрав, як птах збирає пташенят. Я щиро тобі дякую, що твої молитви, які ти вклав в їхні серця, вони долинали і до передової, і до тих санаторій, в яких лікуються твої, Господи, воїни, які стоять на захисті твоєї і нашої України. Я дякую тобі, Батько, що твоє слово, воно, Боже, сіяє тут, Боже, сіяє в посмішках на обличчях моїх братів і сестер в цій церкві, Господи. І я дякую тобі за те, що ти вже предопреділив тих, хто понесе ці посмішки, понесе цю радісну звістку про спасіння нашим воїнам. І да буде тобі, Батько, за ту відповідальність, якою
Ти нас, Господи, наставив на путь, на шлях до спасіння. Да буде тобі, Боже, вся слава, честь і хвала в ім'я Отця, Сина і Духа Святого. Амінь.